Вітаю вас, пані та панове. З вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to King! Це М249СО. Сьогодні ми поговоримо про цю зброю. Я розкажу, як її обслуговувати, що з нею робити, для чого вона взагалі використовується. У кожного, хто працював за цим кулеметом, є так звані love-hate relationship. Він і любить, і ненавидить цей кулемет. Він любить з нього стріляти, але він не любить і ненавидить, що цей кулемет, він дуже примхливий. Це така собі дуже примхлива курва. Отже, М249 SAW Squad Automatic Weapon. Калібр 5.56. Бельгійський кулемет, який колись був мінімі. Дуже цікава зброя. В армії Сполучених Штатів Америки та в корпусі морської піхоти вона йде як mass casualty produced weapon. Тобто зброя, яка наносить найбільше ураження. Вона буває різною. Це версія з складним телескопічним прикладом. Цікавий нюанс. Ця зброя може бути встановлена на спеціальний трайпод. Також в неї є сошки, плюс зброя може живитися як через ленту, так і через магазини типу Танар. Ну що ж, поїхали. Отже, хлопці і дівчата, в нас зараз два кулемета, це М249 SAW, Squad Automatic Weapon, і М240. Зараз поговоримо про М249, що воно таке, з чим його їдять, нащо і взагалі. Це зброя, яка розроблялася спеціально для армії Сполучених Штатів, корпусу морської піхоти, для піхотних відділень, як автоматична зброя відділення. Щоб дати перевагу у вогні, щоб дозволити піхоті працювати. Їх багато версій. Що треба знати? Вони важать десь 7 кілограмів. Вони можуть стріляти по одинокій цілі з байподу, з сошок, десь на відстані 600 метрів по зоні або по ерії десь 800. Так само вони можуть працювати трошки інакше, коли треба. З трайподу, тобто з триноги ось тої, вона виглядає приблизно так само. Є в нас трайпод, виставляється, тоді вона може працювати 800 тисяч метрів. Чудовий кулемет, але примхливий. Якщо за ним не слідкувати, будете мати собі гембель. Любить змазку як капризна, як примхлива дівчина. Тому для того, щоб навчитися з ним працювати, треба знати, що ця зброя вимагає досвіду і догляду. Цікава зброя. Дуже швидко міняються стволи. Болт фіксуємо в задній позиції. Вмикаємо перемикач safe, fire на safe. Не стріляє. Даємо вперед і дивіться, як міняється ствол. Все. Я схопив інший ствол. Я його сюди. Fire. Давай, іди сюди. Оп. Все, я можу працювати, можу насипати. Що цікаво, цей кулемет може працювати і приймати боєприпаси як з ленти, ось звідси, так і з магазинів. Причому не важливо, які вони будуть, пластикові чи алюмінієві. Ну, буде працювати що так, що так. Зараз трошки розберемося, як за ним слідкувати, як його розбирати і що з ним взагалі робити. Хлопчики та дівчата, перш ніж ми будемо розбирати і обслуговувати любу зброю, треба що зробити? Направити її в безпечному напрямку, це напрямок ворога, або десь земля, повітря тощо. Чистимо і дивимося, все там добре чи ні. Заглянули, підняли на себе. Подивилися, ага, нічого немає, нічого немає. І далі, слухайте мене уважно, це специфічний термін, це важливо. Фінгерфак. Подивилися, що там нічого немає. Бо, як я казав, ця річ працює так само з магазинами. Інколи може бути там патрон,
щоб не було нещастя. Окей. Перевірили, все добре, вимкнули на фаєр, зафіксували і можемо її розбирати. Для того, щоб розібрати М249, ось тут є така річ, ми її витягаємо. Раз. Ми можемо вже працювати ось так, але ми будемо розбирати її повністю. Тому зараз ми нажмемо ще ось сюди і витягнемо цю штуку таким чином. Наш батсток, наш приклад з поршнем компенсатора тощо. Наш trigger group з селектором, який дозволяє вибрати положення бойове або safe і fire, господи. Перемикач, предохранитель. Виймаємо пружину нашу бойову. Наголошую, що не треба дивитися туди, заглядати, коли ви виймаєте. Вона досить така тугенька, може вам зуби вибити. Витягнули. І зараз ось таким чином ми забираємо нашу болтову затворну групу. Ми її повибиваємо і витягаємо. На цьому ми майже закінчили нашу розборку. Лишився в нас ствол. Знімаємо його одним таким рухом. І далі виймаємо газову трубку і знімаємо сошки. Тут є деякі нюанси, вони вкрай цікаві, зараз спробую вам їх показати. Оп, прокручуємо її трошки і витягаємо. Ось так. Все. Забираємо газову трубку, бачимо, що в нас є отвори. Ось тут і тут. І ось такий невеличкий отвір теж, чи виїмка, вареба. Це все для того, щоб зафіксувати ось тут. Бачите? Ось сюди вона йде. Знімаємо сошки. Це не повна розборка, але щоб обслужити наш, зробити чистку, змазку, змащування тощо, цього вистачає. Наша болтова група виглядає так, вона в зборі, її можна також розібрати, з таким чином подивитися, що в нас, де і як, змастити, вичистити, якщо десь є карбон, нагар тощо, знімаємо. Також розбирається ось це, таким чином. Раз. Все. Лізти туди не треба, воно все вичищається так. Не загубіть, не пролюбіть щось. Зверніть увагу на те, як виконаний ось цей поршень. У нього є невеликий вільний хід. І ось тут ніби його зварили. Це так має бути. Ось. Чиститься, змащується. Є ще деякі нюанси, котрі ми можемо подивитися. Це ось ця річ для того, щоб мати доступ до наших направляючих. Так? Ось все це має бути вичищене, усе має бути змащене, тоді вона буде працювати. Мається на увазі вона, пила, saw. Так? Цікава зброя, гарна зброя. Трошки важкувата, трошки така примхлива, але коли ви з неї стріляєте, ви розумієте, чого її люди і люблять, і ненавидять. Це що стосується її розбірки тощо. Для того, щоб її зібрати, просто складаємо її докупи, фіксуємо, вставляємо наш болт ось сюди. Все. Для змастки, для чищення я дуже рекомендую мати ось таку річ. Це допоможе нам за допомогою цього шкребка вичистити карбон, надлишки цього того добра, що бути там не повинно. Якщо ви бачите десь щось сухе, змастіть, бачите десь карбон, приберіть, щухайте. Для того, щоб з'єднати газову трубку з сошками, ми бачимо, як це все виглядає, з'єднуємо. І тут буде трошки цікавого. Ось так. Нічого страшного. Так, стояти. І починаємо його туди вправляти. Воно має стати отак. Раз. І зафіксуватися так. Тоді в нас сошки будуть працювати, як мають працювати. Тобто наш кулемет буде повертатися трошки, а не на 360. Далі наш ствол. Прошу звернути увагу, тут на цьому стволі є так званий heat shield. Ось ця річ, це, ну, як її правильно сказати, це накладка, яка захищає від спеки, полум'я, жари тощо. Це длінний ствол, довгий ствол, перепрошую, є ще короткий. Якоїсь різниці там, ну, майже немає. Трошки легше з коротким стволом, трошки легше оперувати, але
Ця вся річ вичищається за допомогою або Dental Tool, знаєте, ці речі, як для М4А1, або за допомогою, як ці штуки називаються? Ватні палички, мені підказують, дякую. Тобто все повинно бути змащене і ніяких проблем не буде. Газовий регулятор тут, він не зйомний, не налаштовуємий, це більш нова версія, вона вже тут встроєна, тобто нічого робити не треба. Так само ці от місця треба чистити від нагару інколи, від карбону, як його називають. Для того, щоб приєднати ствол, натискаємо на ось цю річ і кидаємо. Все, він нікуди не дінеться, можна його ще ось так забити. Збираємо далі. Все досить просто. Поставили наш кулемет, відімкнули. Прошу звернути увагу на ось ці речі. Це той механізм, який допомагає нам просувати набої і розривати ленту. Зверніть увагу на ось це напруження тут і той тиск, він має бути завжди приблизно одинаковий. Якщо воно десь щось працює не так, як треба, кулемет буде працювати не так, як треба. І ще раз, змастка, чистка. Подивіться, щоб ніде не було лишніх лінків від вашої зброї. Обережно і так собі тихенько вставляємо наш газовий поршень. Дивимося, щоб він зайшов чітко. Так, оп, все. І його туди кидаємо. Ось таким чином. Раз. Все. Воно встало. Немає різниці, котрою стороною встромляти ось цю річ, бо вона симетрична і там, і там. Але нас вчило, що цією стороною вниз, ну, та й так і зробимо. Пружина теж доволі жорстка. Все чітко вставляється вниз, закидається. І тут є пази, куди вона лізе. Хоп, все. Закриваємо нашу кришку. Збираємо наш тригер-механізм. Так, камон. Є, вставили. Працює, працює. Далі зафіксували. Фіксуємо частинку, тільки на невеличку частинку нашої, бачите, ось тут це важливо, раз, щоб тільки на ця частина була, інакше наш приклад сюди не влізе. Вставили і вже тоді фіксуємо її повністю до цього моменту. Ви бачите, куди ось ця річ буде заходити, так? Все дуже просто. Раз. Забили. Перевіряємо. Проводимо function check. Отже, коли ми його зібрали, хоч ближче, якщо що, можемо робити function check. Чи він працює, чи ні. Як це проходить? Хлопці, переводимо режим вогня на режим вогонь. Так, бачите, воно працює. Далі. Таким чином сіпнули на себе, поставили на сейф, відвели і перевіряємо, чи воно працює чи ні. Не стріляє, значить працює. Поставили на фаєр, притримуємо, завжди притримуємо болт і відпускаємо його. Як це працює без кришки? Все чисто, я нікуди не ліз, нічого не споряджав, не заряджав. Що я роблю? Я потягнув на себе, це open bolt weapon, ставлю його на перемикач fire to safe, на сейф, нікуди не йде, бачите, не спрацьовує. Відправляю. Все, все працює, все добре. Хлопці, щоб спорядити боєприпаси, раджу просто нахилити його, ленту закинути, притримати прямою рукою, вдарити, все, все добре. Ну, тобто, так. Закинули ленту, притримали, бахнули вперед і можемо навалювати. Вкрай точна зброя, вкрай чудова зброя. Є нюанси з механічним прицілом, можна його показати. Це діоптер. Дивіться, як це все працює. Працює дійсно круто, ніяких питань до нього ніколи в мене не було. Windage і Elevation. Що ще цікаво, хлопці, подивіться, в нас є планки Пікатіні. Справа, зліва, зверху.
Це дуже крута річ, коли йдеться мова про оптичні приціли або призматичні приціли. Сюди кидається ACOG або ELCAN, і ця зброя перетворюється просто на якусь дуже круту штурмову гвинтівку, яка може пуляти чергами. 650 пострілів на хвилину робить легко, міняються стволи. В залежності від того, як часто ви стріляєте, як я казав, тут два ствола йде, довгий, короткий, або два довгих, або два коротких, в залежності від версії. Так само тут налаштовується наш приклад. Таким чином є ще ось така річ. Дуже гарний приклад, мені подобається. З нього можна працювати за допомогою цього прикладу і цієї зброї з положення від бедра. Як це працює? За допомогою наших сошок ми можемо утримувати кулемет ось таким чином і працювати, якщо треба. Але моя вам порада, хлопці, зафіксуйтеся, вкладіться, ось цей пристрій відкрийте, спіймайте те положення, щоб ви фокус звели на наших прицільних пристроях, і працюйте, вкладайтеся в неї, в цю зброю. Вона дуже крута. Треба за нею слідкувати, і все буде добре. Любить змазку, любить те, щоб за нею, про неї дбали. Проблем з нею не буває. Що ще цікаво, що якщо ви будете давати їй живлення від магазину, то вона буде стріляти, навіть темп стрільби буде навіть більший, ніж за допомогою ленти. Чому так? Тому що коли ми використовуємо ленту, варева, лента з лентою на бої подобає, то ж є таке, правильно? Ах, лента з лентою на бої подавай, країнський повстанче, в бою не відступай. Все, тоді лента теж підходить. Тобто менший опір створює магазин, коли він сюди підімкнутий, навалювати можна краще і якісніше. Класна зброя, коли всі на натовських калібрах дуже добре з нею працювати. Не бійтеся цю зброю, вивчайте її, вона вкрай прикольна. З вами був Олександр Святов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Посилання на Telegram, Instagram будуть в описі. Це був M249SO. Далі поговоримо про M240 і про ще дещо.